І так до нас поступила заряджувальна станція на 600 Вт 35 ампер. Бачите, що до неї можна підключити 12 вольт. Це як прикурювач в автомобілі. Вихідна розетка на 220 вольт. Заземлення можна включати звичайну розетку, як у нас використовують з подовжувачем. Два вентилятора охолоджувальних. Спереду вона має 12 вольт і вихід. Також через нього він заряджається. В комплекті йде ось такий блок живлення 12 вольт. Ні, тут 14,6, ну цей для нього теж підходить. На 6 ампер він. Це приблизно десь 5 годин заряджання повного. Це вхід для сонячної панелі, вихід для заряджання DC 3 ампера, ще один 5 вольт 3 ампера, вхід тип С, це у нас заряджальний пристрій, може заряджати практично все, включаючи даже холодильник. Такий він об'єм має, достатньо важкий. Переносний, достатньо удобна ручка з собою брати чи по квартирі переміщати. Дякуємо за увагу. Ходьте в нашому магазині «Укртехзбут».